Вітаю! В ефірі студія «Репортер». Мене звати Тетяна Костецька. Сьогодні говоримо про можливості Міжнародного гуманітарного університету. Зокрема, робимо акцент на підготовці студентів за напрямками право, правоохоронна діяльність та готельно-ресторанна справа. Зараз до уваги телеглядачів невеличкий ролик. Міжнародний гуманітарний університет – сучасний, динамічний заклад вищої освіти України. Дає можливість отримати престижну освіту у сфері гостинності і туризму, яка є затребуваною не тільки в Одесі, а й в усьому світі. З ініціативи президента Міжнародного гуманітарного університету академіка Сергія Васильовича Ківалова в 2020 році створена кафедра готельно-ресторанного і туристичного бізнесу. Ректор Міжнародного гуманітарного університету – заслужений юрист України, кандидат юридичних наук, доцент Громовенко Костянтин Віктор. Кафедра пропонує унікальні освітні програми, готельно-ресторанна справа, менеджмент готельно-ресторанного та туристичного бізнесу і додаткові професійні курси. Наші переваги – диплом європейського зразка з гарантією працевлаштування і можливість отримати подвійний диплом. Найважливіша перевага МГУ – співробітники і викладачі, які люблять свою роботу. 80% викладацького складу – професіонали, які мають необхідний викладацький статус і практичний досвід в індустрії гостинності. Проводяться майстер-класи та семінари від відомих рестораторів і готельєрів. Міжнародна практика в Греції, Туреччині, Болгарії, Німеччині і інших країнах. Усі без винятку студенти вже з першого курсу мають можливість проходження практики за кордоном. Вартість контракту – від 13 800 гривень на рік. Сучасна інфраструктура для навчання, спорту і відпочинку. Унікальні освітні програми і дисципліни. Міжнародна програма бакалаврату за напрямом готельно-ресторанна справа. Основні переваги програми – ідеальне співвідношення практичних і теоретичних знань, лекції від відомих рестораторів, готельєрів та професіоналів практиків готельно-ресторанного бізнесу, міжнародні практики вже після першого року навчання. Після кожного курсу студент отримує сертифікат – гід-екскурсовод, адміністратор готелю, адміністратор ресторану, сомельє. А після четвертого курсу – диплом бакалавра. Ключові дисципліни – ресторанна справа, готельна справа, лакшері-сервіс, менеджмент готелів та ресторанів, інформаційні системи і технології в готельному і ресторанному бізнесі, маркетинг, архітектура та дизайн, барна справа, етнічні кухні. Магістерська освітня програма, менеджмент готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. Унікальна особливість програми – 50% аудиторних занять проводять відомі готельєри, ресторатори, управляючі готелями, ресторанами і їх мережами, експерти готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. Дипломна робота передбачає розробку власного проекту готельно-ресторанного комплексу з науковими дослідженнями, повним пакетом документів, бізнес-планом і концепцією. Ключові дисципліни – стратегічне управління в гостинності, дизайн і проєктування готелів та ресторанів, управління готелем, управління рестораном, управління проєктами в готельно-ресторанному та туристичному бізнесі, HR-менеджмент, ревеню-менеджмент, управління в маркетингу, готельний девелопмент, ресторанний креатив. Університет має ультрасучасну матеріальну базу, комп'ютерний клас, де студенти мають можливість вивчати роботу різних програм автоматизації готельно-ресторанного бізнесу та туризму, лабораторії кулінарного мистецтва на базі ресторану «Лекс» і бази «Академія», безліч інших лабораторій для семінарів, лекцій та майстер-класів. У Міжнародному гуманітарному університеті постійно проходять різні культурні, спортивні та розважальні заходи. Так щорічно проходить кулінарний конкурс, конкурс тематичних столів і конкурс барбекю. Щорічно проходить конкурс «Міс Університет», турніри КВН. Запрошуємо вас отримати престижну освіту в сфері гостинності в Міжнародному гуманітарному університеті. Сьогодні до нас у студію завітали Яна Олександрівна Тицька, директор Інституту права, економіки та міжнародних відносин. Олександр Олександрович Подобний, завідувач кафедри кримінального права, процесу та криміналістики. Та Оксана Володимирівна Дишканцюк, завідувач кафедри готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. Вітаю вас усіх. Отже, Оксана Володимирівна, до вас перше питання. Які особливості навчання студентів за спеціальністю готельно-ресторанна справа?
Індустрія гостинності є сферою економіки, яка розвивається бурхливими темпами в усьому світі, в тому числі в Україні. І проблема кваліфікованих фахівців стоїть достатньо гостро, як в нашій Україні в цілому, так і в одеському курортному регіоні, зокрема. І на вимогу ринку в Міжнародному гуманітарному університеті розроблені дві унікальні сучасні освітні програми. Це освітня програма «Готельно-ресторанна справа» на рівні бакалавр та менеджмент готельно-ресторанного та туристичного бізнесу на рівні магістр, а також достатньо велике число різноманітних професійних курсів з підготовки лінійних працівників. Це і офіціант, адміністратор готелю, адміністратор ресторану, сомельє, фуд-фото та багато інших. Ці програми дійсно є сучасними та унікальними, адже розробляючи їх, ми вивчили кращий світовий досвід з підготовки кадрів для індустрії гостинності, проаналізувавши аналогічні програми в інституті Гліона, Лозани, Монтре та багато інших. І сьогодні це дійсно такі сучасні програми, і ми врахували також і запити, побажання наших одеських роботодавців, так, бізнес, готельний, ресторанний, туристичний бізнес, які це побажання з однієї сторони за змістом програм, з іншої сторони це зацікавленість і готовність брати участь у підготовці кадрів. І унікальність програм насамперед заключається в тому, що значна кількість занять проводиться саме практиками. Це відомі одеські ресторатори, готельєри, експерти готельно-ресторанного та туристичного бізнесу. Зокрема, на магістерській програмі, наприклад, відсоток таких занять складає 50%. Також слід сказати, що у Міжнародному гуманітарному університеті ми створили гарні умови для володіння цими програмами. Це і сучасна інфраструктура з однієї сторони, з іншої сторони. Ми сьогодні маємо можливість запропонувати навчання нашим студентам з використанням сучасного програмного забезпечення. Наші студенти можуть працювати із глобальними системами бронювання та управління готелями, ресторанами, туристичними фірмами. Сьогодні існує спеціальне програмне забезпечення, завдяки якому наші студенти можуть оволодівати мистецтвом управління бізнес-процесами в готелях, ресторанах, туристичних компаніях в режимі реального часу. Також наші студенти мають унікальну можливість пройти міжнародну практику. Сьогодні існує більше 10 програм міжнародної практики. Міжнародний гуманітарний університет заключив багато договорів з такими країнами, як Болгарія, Греція, Німеччина та інші країни, і студенти вже з першого курсу мають таку унікальну можливість проходити стажування на посадах, які відповідають їхнім спеціальностям. Це помічник готельного гіда, готельний гід, трансфермен, гід-екскурсовод та інші. Окрім того, студенти мають можливість не тільки проходити стажування, а також і навчатися в закордонних вузах за програмою Erasmus+, а також в процесі навчання отримувати подвійні дипломи. І, звичайно ж, слід сказати, що сьогодні ресторанний, готельний бізнес нас підтримує. Ми маємо багато партнерських угод з кращими ресторанно-готельними комплексами Одеси. З однієї сторони, студенти проходять там практичну підготовку, а також ми маємо можливість проводити такі виїзні заняття. Це такі готельні комплекси, як «Немо», це готель «Моцарт», це ресторан «Олександрівський», це мережа ресторанів «Хижина» і багато інших. Скажіть, будь ласка, чи позначився карантин на навчальному процесі та на підготовці кадрів для сфери послуг? Ну, безперечно, карантин вніс свої корективи, так, але слід сказати, що Міжнародний гуманітарний університет достойно справився з цим викликом, адже ми змогли організувати освітній процес на високому рівні, і карантин, я можу сміло сьогодні стверджувати, що не позначився на якості підготовки, адже всі без виключення занять були проведені у дистанційному режимі з використанням платформи Zoom, а також ми забезпечили наявність усіх матеріалів на платформі Moodle і роботу студентів. Студенти навчалися,
відбувалося, вони слухали лекції, вони відвідували семінарські заняття дистанційно, вони виконали кваліфікаційні роботи і успішно захистили свої випускні роботи, і це дуже приємно. Дуже дякую. Перейдемо до підготовки майбутніх фахівців у сфері юриспруденції, економіки та готельно-ресторанної справи. А саме, Яна Олександрівна, поясніть, за якими причинами сьогодні абітурієнти мають вибирати саме інститут права, економіки та готельно-ресторанної справи? Совсем скоро приемная кампания будет в самом разгаре, и многие уже абитуриенты успели подать документы в Международный гуманитарный университет, но некоторые еще делают выбор в пользу Международного гуманитарного университета. И этот выбор, он является одним из самых тяжелых, но и в то же время самых важных в жизни каждого человека. Именно поэтому я хочу раскрыть те причины, по которым стоит выбрать сегодня Институт права, экономики и международных образований в качестве того структурного подразделения, где наши абитуриенты будут получать высшее образование. Конечно же, первая причина – это качественное образование, диплом европейского образца и широкий спектр специальностей, которые существуют в институте. Специалистов высокого профиля готовят по следующим образовательным программам. Это право, правоохранительная деятельность, отельно-ресторанное дело, международное право, предпринимательство, торговля, биржевая деятельность, экономика, IT-инженерия. Менеджмент. Все специальности являются очень интересными, уникальными и особенными. Но сегодня в студии мы говорим о таких направлениях, как право, правоохранительная деятельность и ресторанное дело. Да? Что стоит сказать об этих направлениях? Конечно же, специальность права, она является уникальной в своем роде. Почему уникальной? Потому что именно обладатели этих специальностей являются представителями самых востребованных, нужных, очень ответственных профессий, такие как адвокаты, юристы, следователи, прокуроры, представители правоохранительной деятельности. И сегодня законодательство о высшем образовании диктует свои требования. Эти требования являются повышенными, так как, чтобы стать студентам специальности 081 право, нужно набрать сегодня 140 баллов. Это, конечно же, не всем под силу и требует очень серьезной подготовки. Но те студенты, которые сдают ЗНО и получают этот балл, они, конечно же, получают большой бонус в виде обладания такой вот непростой специальностью. Специальность правоохранительная деятельность – это специальность, которая дает возможность студентам, которые по той или иной причине не удалось сдать какой-то вот из сертификатов ЗНО. Да? Для того, чтобы стать студентом специальности правоохранительная деятельность, нужно всего лишь два сертификата ЗНО и на базе Международного гуманитарного университета сдать творческий конкурс. Программа творческого конкурса есть на сайте, с ней может каждый ознакомиться, она в открытом доступе находится и является абсолютно доступной для абитуриентов Украины. Что касается специальности международное право. Ну, эта специальность была открыта по инициативе президента Международного гуманитарного университета академика Сергея Васильевича Кивалова. И она является уникальной в своем роде, потому что только Международный гуманитарный университет готовит специалистов с двойным дипломом. Что это означает? Если вы получаете специальность международное право, вы становитесь обладателями сразу двух специальностей. Это юрист-международник и переводчик. Также можете работать младшим научным работником. Вместе с дипломом, я повторюсь, таки дипломом государственного образца, наши студенты получают европриложение, с которым они могут быть трудоустроены не только в Украине, но и за рубежом. Одной из важных причин, по которым стоит выбрать наш институт, это практическая направленность учебного процесса. Именно с первого курса наши студенты проходят учебно-ознакомительную, затем производственную практику и уже на третьем курсе имеют возможность быть трудоустроены как в государственные структуры, так и в частные структуры. Я хочу сделать акцент, что сегодня институт заключил меморандумы с национальной полицией,
Министерством юстиции, Департаментом культуры и туризма нашего города, а также с банками, ресторанами и другими структурами. Такие меморандумы позволяют отслеживать потребность рынка труда, актуальность той или иной профессии и трудоустраивать наших студентов. Уже с третьего курса у нас студенты трудоустроены и имеют возможность учиться по индивидуальному графику. В структуре института действует центр по работе с работодателями. Это такое вот структурное подразделение в нашем институте, которое трудоустраивает всех студентов. То есть мы думаем о каждом студенте, мы не выпускаем нетрудоустроенных студентов. Я считаю, это очень важная причина, по которой стоит выбрать институт права, экономики и международных отношений. Также, ну, я не могу не сказать о ультрасовременной материально-технической базе. На территории самого университета есть отдельный спортивный комплекс, где наши студенты имеют возможность заниматься спортом, развивать свои физические способности, организовывать спортивные мероприятия. Также наши студенты имеют возможность заниматься на 8-й станции Большого фонтана на берегу Черного моря, где имеют возможность дышать свежим воздухом и заниматься и на теннисных кортах, и также на спортивных площадках. Конечно же, большое значение для родителей, когда они переступают порог Международного гуманитарного университета, имеет значение материально-техническая база самого университета. Это аудитории, которые оснащены современным оборудованием, интерактивные доски, проекторы. Не могу не сказать о ультрасовременной материально-технической базе Международного гуманитарного университета. На территории самого университета находится спортивная площадка, где наши студенты имеют возможность заниматься спортом, развиваться, организовывать различные спортивные мероприятия. Также наши студенты имеют возможность заниматься на 8-й станции Большого фонтана, дышать свежим воздухом, заниматься на теннисных кортах, накрытых и открытых стадионах. Ну, не могу не сделать акцент на аудиториях, в которых занимаются наши студенты, в которых проходит именно учебный процесс, которые оснащены, каждая аудитория оснащена интерактивными досками, проекторами, где студенты могут не только слушать лекцию, но и наглядно ознакомливаться с материалом. В продолжении того, что я говорю, хочу сделать акцент на том, что все наши студенты имеют возможность построить научную карьеру в стенах Института права, экономики, международных отношений. Так как в институте открыта аспирантура по специальности 081 право, ежегодно проходят международные конференции, всеукраинские конференции, что дает возможность получить студентам доступ к непрерывному образованию. Получив диплом магистра, они имеют возможность поступить в магистратуру. Дуже дякую, Яна Олександрівна. Олександр Олександрович, питання до вас. Де зараз проходять практику правники і правоохоронці? Ну, действительно, наш університет очень серьезно подошел к вопросу организации практики студентов. И это вылилось в то, что, как уже сказала Елена Александровна, мы заключили соответствующие договоры с профильными базами практик. Ну, в частности, если говорить о такой специальности, как правоохранительная деятельность, то заключено соглашение с Главным управлением Национальной полиции по Одесской области, и наши студенты имеют возможность проходить и практики, начиная уже с первого курса, и стажировку на последнем курсе непосредственно в подразделениях Национальной полиции. Ну, в частности, организовывается практика в первую очередь в подразделениях патрульной полиции, подразделениях криминальной полиции, таких как уголовный розыск. Точно так же могут студенты проходить практику и на должностях участковых инспекторов полиции. Вот, собственно, по линии правоохранительной деятельности это основная база практик – это национальная полиция. Ну, а если говорить о направлении правоведения, то, значит, традиционно правоведы проходят практику и в органах прокуратуры, суда, нотариата. Вот такие основные виды практик. Дуже дякую вам за ваші розгорнуті відповіді. А зараз у вас є можливість запросити абітурієнтів до вступу у Міжнародний гуманітарний університет.
в Міжнародному гуманітарному університеті дійсно створені прекрасні умови для здобуття якісної освіти, за допомогою якої наш випускник зможе створити гарну кар'єру. Тож будемо раді бачити у нашій дружній сім'ї. Дякую вам за таку інформативну та конструктивну бесіду. Я вважаю, що ця інформація буде дуже корисною для багатьох абітурієнтів. З вами була Тетяна Костецька. До побачення!